за буквально там метров 200 мы от моста отошли. Был Оркина позиция была их, и 3 или 4 двухсотых их лежало. То два хлопца лежали один на одном. Это как бы насторожило. Почему? Потому что при взрыве их раскидывает, а это один на одном лежит. И хорошо, что мы их не тронули. Мы когда зацепили кошкой, одного сдернули, вот, там лежала ПМ-ка. Разорвало одного и второго, мы остались все целы, слава богу. А так... Казково будуть ТМ-62, ось вона в нас. Не намагайтесь її там обезвредить. Кмін ставлять близькі. Прийняв рішення і пішов в перший же день. То у нас кожен день мінус сапер, або ранений, або 200-й. Это опасно. И помимо того, что когда идет, допустим, бригада, вот, либо идет там человек 12, даже когда на проходы идут, вот, то первые идут саперы. Вот, это очень опасно. Сейчас. Делянка 50 на 50, вот столько мин. Это только начало. Они минируют даже своих побратимов. Как говорят, они своих не бросают, но когда они уходят, они подкладывают под них немало взрывчатки. Для чего это делается? Потому что они знают, что у нас группы, которые вывозят раненых, вывозят двухсотых, то наши ребята, когда поднимают, они сталкиваются с этим, то, что под ними есть взрывчатка. Вот в чем дело. В кассетке их 64 штуки. Є мінімальна 30. Ось. Що стосується Робили тут прокладку. Там у неї вже. Щоб туди робив. Так, у неї вже. Давайте я тут по траві буду ходити. Ні. Слава. Нормально. Секунд 10. Можно спать. Один. Что, тоже посмотрелся? И вот так вот. А это этот, заряды подкладывать тоже сапером, да? Не подкладывать, а забирать. Идея пришла, я вкинул, я кажу, родича відірвав пальцями на зіві, потрапив на пелюстку, і це мене шокувало, і я почав думати, як цьому запобігти. Маючи якийсь досвід вже на плечах вироблення захисної амуніції, я звернувся до ДСНС зі своєю ідеєю, в мене були розробки там сталевих таких чобіт, скажімо так. Вони категорично стані відкинули, але наштовхнули нас на цю розробку. Ця розробка, її прототип, це не наша розробка, це там канадці розробили ще. Що в Китаї? Просто не вийшло. Воно вже замарачується всі, щоб мати болі, щоб попасти. Тобто, що так, це наша операційна. Це те, з чого починається надання допомоги. Гарний у вас цей. А у нас кожні привозили
5 чи 6 поранених, із них виявилось більша частина – це сапери. Вони були якраз на завданні і вже на зворотньому, то, що я вам розповідав, да, на зворотньому шляху, по тому, де вони вже самі зробили все, один з них підірвався на міні. Інші пішли до нього, щоб допомогти йому, і так 3 чоловіка підірвалися. Ще, да, то буває таке. Тобто там настільки щільна замінованість території, що один крок від прокладеного маршруту вже це можливо закінчиться дуже фатально. Так спочатку подумав, що може для прикраси, але ж не воно все спокійно, то ти ці ножиці просто викладаєш, і вони десь там спокійно собі відпочивають. Хотілося б, щоб це в один прекрасний момент ми просто прокинулись, і це було як якийсь кошмар, сновидіння, і ми просто стряхнули, вмились холодною водою, і все, і це залишилось десь там. Але це реально. Повітря концентрує кисень і подається суддям цього ж пораненого віз далі, тому що ну, це рятує життя.